декілька слів. Дівчатка з Бистриці приїхали до нас на файне Різдво. Як називається колектив? Просто колектив. Бистриця. Бистриця. Бистриця вітає з Різдвом. Ви хоч помагайте. Це ваш керівник? Так, музичний. Музичний керівник? Так. Марич Іван Іванович. Іван Іванович. Скажіть декілька слів про таких чарівних дівчаток ваших. Скромних. Усі веселі. Що, ми раді, що ми приїхали, відвідали надвірну. Дівчата хочуть виступити, підняти настрій надвірнянцям. І щоб усі були здорові, життєрадісні, веселі. Дай Боже вам усім здоров'я. Дякуємо, з Різдвом Христовим. Дякую. Дівчатка такі красуні, такі красуні. І легін є один, як звати? Іван. Іван, з Різдвом Христовим. Дякую. Ой, які гарні. Ви колядуєте? Так. Ну, очікуємо вашого виступу. Це наші дівчата, студенти, які навчаються, і тільки на вихідні приїжджають додому, і ми займаємося гуртку, і потім виступаємо. Молодці, молодці. І люблять свій край, поважають свої звичаї. Дякую, що приїхали в надвірну на файне Різдво. Обов'язково, погреби, погреби. Своїми Христа. Ми приїхали з сонячного села Парижчі. У нас зараз сонячно, гарно, сніжно. Хочемо привітати всіх надвірнянців з Різдвом Христовим та з наступаючим старим новим роком. Хочемо побажати щастя, здоров'я, саме головніше, мирного і гарного неба. Христос рождається. Своїми Христа. Цього баяніста. Чую вас, українці, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці і Різдва діждали. Ми щасливі, що діждали, за них Бога просить. Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многі літа. Христос ця рождає. Славімо Христа! Ісусом Христом, з новим Рождеством, який народився в місті Вифлеєві. Ісус народився, увесь світ звеселив, і ми теж веселімося, Богу помолімося. Хай нам Бог допомагає, щастя і радості бажає. Чим вінчуємо, тим і зичим. Христос ця рождає. Славімо Христа! Дякуємо вам, очікуємо виступу! Із вечерею святою, веселою колядою. Слава Богу, мир цій хаті, щедрувальники ми, небагаті. Ми прийшли вас звеселяти, з Новим роком всіх вітати. Тож дозвольте, люди добрі, вам защедрувати. Ми прибули, Господа.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, як торік. Жито, пшениця, усяка пашниця. Дай Боже, в добрий час, щоб добро гостило у вас. Різдвяні вам вітання і найкращі побажання, щоб були ви всі здорові, жили в радості, любові, щоб гарно вам велося, все задумане збулося. Хай вас Бог благословить і у всьому хай щастить! Бокали налиті вина. З Новим роком усіх я вітаю. Здоров'я бажаю сповна. Бажаю всім щастя і долі, веселих і радісних днів, завзяття, удачі і волі, щоб з нас не робили рабів. Нащадкам, щоб гордо і щиро дивитись ми в очі могли, щоб гасло свободи і миру крізь бурі незгод пронесли. Щоб хлопці зі сходу вернулись, не плакали, щоб матері, до Бога, щоб всі навернулись, дорослі і діти малі. Любов, щоб серця наповняла, біда, щоб з вітрами пішла, душа, щоб завжди розквітала, і пісня, щоб з вами була. Дівчатам бажаю ще вроди, а хлопці, щоб сильні були. І ще раз для всіх нас свободи, щоб завжди з роси і води. Коляду для вас співаю, дай вам, Боже, урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає,
увесь світ з Різдвом вітає. Та з добром усім! Ми прийшли привітати наш дім. І за давнім батьківським звичаєм ми заколядуєм щастя побажаєм. Вінчуєм вас з Ісусом Христом, з новим Рождеством, який народився в місті Вифлеєвім. Ісус народився, увесь світ звеселив. І ми теж веселімося, Богу помолімося. Хай нам Бог допомагає, щастя і радості бажає. Чим вінчуєм, тим ізичим Христос ся рождає. Ціла любов до України тої, в муках волю її кують герої. Прийміть бажання наші молодечі на вечір той святий, на добрий вечір. На Україні стала новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Буде просити у Всевишнього, щоб росіянин зрозумів його. І рода слово ідола війни Давид із дому свого прожений. Ірода злого, ідола війни, навіки з дому слово прожени. І хай назавжди пропаде цей кар, що скільки лиха спопелених кар. Просим тебе, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам сили, дай нам миру. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі.
ми, дай нам миру. Щоб у нашім спільнім домі ми біди не знали, щоб сусіди між собою лиш добре казали, щоб родилося в нас жито і всяка пашниця, щоб наша Україна сяла, мов зірниця. Щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році сіми піт не знали, щоб було і світло, і газ, і ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб наші традиції внуки пам'ятали. Колядуймо разом, весело співаймо, і рожденного Ісуса повік прославляймо. Сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю, щоб родило із землі, щоб і хліб був на столі, щоб коморі і стодолі усього було доволі. Дай же Боже в добрий час, хай добро гостює вас. Сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця, коноплі постелю, льон по коліна, щоб вас, хрещених, голова не боліла. Бог вся рождає, хто ж його може знати? Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чуяться рожденого Бойця, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься. Паси і бячуть, богаті і бачуть. Тут же. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пасирі клячуть, Бога тілі бачуть. Тут же. Йосиф старенький, колише дитятко, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пастирі не плячуть, Бога тілі бачуть. Тут же. Вітаю, бажаю много літ прожити і ваших дітей, і внуків вінцем поблагословити. Христосся рождає! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися.